Добрий ранок. Отак, друзі, життя підприємців. Ранні підйоми, треба кудись їхати, щось робити. Коротше, їдемо сьогодні в Одесу. Так що з вами будемо зустрічатись десь на заправці. Станемо кави попити. Поснідаємо. Ну, ми вже поснідали, а ще з кавою тут я вафельки пекла. От, і вже аж в Одесі зустрінемося. Так що щасливої нам дороги. А вам доброго ранку. Добрий ранок, на що це ми заїхали? О, Боже, моє, не поняла, куди це ми заїхали, бо я спала. Жок, око. Люди, дайте мені проснутися. Штурман сьогодні спить. Так крепко заснула, капець. Коротше, йдемо брати кави, зараз ванню поснідаємо. Хоча я не дуже хочу снідати, бо зранку хорошо не поїли. Це мій око, господи, око. Так, дві кави у нас вийшло. 112 гривень. Так, і дивіться, що я знайшла. Що я знайшла? Стоєчка з книжками, і я оцю книгу хочу замовити. Тут вона занадто дорога. Дуже класно. І тут таке про психологію. Ну, це ще можна б було взяти. І оце. Теж цікаво. Коротше. Люблю, коли так книжечки є. Так, тепер розібратись, де моя кава. Оце, мабуть, моя кава. Друзі, впізнаєте місця? То попереду море. Ми тут вже були. Якщо ви пам'ятаєте, дивились мої влоги, ми тут вже були якось. Чорноморська чабанка. Всім привіт, хто дивиться мене звідси. Тут живе Ваніна мама. Мама, привіт, Ліля, сестра. Привіт всім. З чоловіком, з дітьми, логічно. От, і ми тут жили. Ми тут жили, одружилися у 2010 году. Почали жити тут 2009, мабуть, да. З кінця з 2009, в 2010 році ми одружилися, і в 2015 році народилась Варюшка. Ми оце жили до 2015 року. А потім переїхали в село. Тут у нас багато друзів було, але, на жаль, з такими реаліями, як зараз, всі повиїжджали. Дуже сумуємо за вами. От. І отак от всі розбіглись, роз'їхались. А це для нас дійсно дуже рідне місце, з яким пов'язано дуже багато приємних моментів, більшість приємних, от, в яке хочеться повертатись, приїжджати. Коротше, любимо ми тут бувати. На дворі вже сонечко виходить, вже трошки проясняється, бо таке лило, вже таке лило. І вночі лило, трьома заходами, може і більше було, але я вже спала. Оце такий лівіняк. Ми приїхали в Одесу, в Одесі лило. Але зараз, ми зараз знаходимося біля рів'єри, ну, там кусочку одну, то вже от сонечко проясняється. Трошки дощик моросить і виходить сонечко. Це їхали з Ванею, а він включив хіти 2000-х. Боже, друзі, просто така ностальгія. Згадували, як ми в ДК в Савранні. Хто дивиться мене з Савранні, привіт. І хто пам'ятає ДК напроти лікарні. Яка там була дискотека. Боже мой, 2 гривні вхід, і ми туди приїжджали на дискотеку. Аж з свого села приїжджали в Саврань на дискотеку, щоб там потанцювати. От, і це ж ми там з Ванею трошки спілкувались на тій дискотекі. І саме така музика грала, Ваня каже, о, і це Мідлячок в ДК. Всі, головна тусовка, тоді раз Мідлячок, і всі розсосались. От. Така от, як класно, коли музика повертає в якесь там в минуле чи в приємні моменти. От, посиділи, позгадували. Наша юність, нашу молодость таку шкільну. От, ми і так зараз ще, слава Богу,
ого-го, не старі. 35 років. Але тоді ж було нам по 15. Да, по 15 років. Ой, та й так. Зараз будемо їхати на посілок, що по справам. Ну, так що, отак. Бачите? Бачите, як сонечко вже вийшло, вам видно. Так, друзі, їдемо далі. Повозю вас сьогодні візді. Мені кавичку таку принесли гарно. І така, і така, і така. Сердечками. Ні разу не пробувала макарунці. Мене Ліля пригостила. Там, де вони розширені локації, там макарони. Ні, то, що я пробувала, то взагалі фігня. Боже, яке смачне. Тут бач крем. Крем. Дали відтінок смаку. І страшно пахне. Дуже смачне. Ну, я думаю, що їх всі так хвалять. З моїм прийняттям сложновато. Добре, дуже добре. Заїхали на базар, людей нікого. І дивіться, всякі продають тут рослини гарні, хризантеми вон туди. І нікого, з людей нікого. Пустота. Може, це ж за це, що ще понеділок. Але ж це місто, це ж посьолок, тут же ж спальний район, людей дофіга. А де вони всі? Нема. Нікого. Кісі, вон яка красива пішла. З посьолка їдемо, зустріли трамвайчика. Колись, пам'ятаю, їхала з навчання і мені стало погано. Втратила свідомість. І мені бабулечки бистро валідола, накормили мене таблеткою, посадили, всі мене обступили, коротше, всі мене спасали. От, от така історія з трамваєм. Раніше це, оскільки це я їздила, ще пам'ятаю, 75 копійок було, наче 75 копійок. А зараз уже й не знаю. О. А зараз уже й не знаю, яка ціна на такий транспорт, скільки коштує. Їдемо вже в город, з посілка виїжджаємо. Зупинились взяти шаурму колись от тут. Дуже давно ми хотіли сюди приїхати за шаурмою. Ми десь відпочивали, боже, це ми ще були молоді-молоді. Тільки з Ваню, мабуть, одружили. Відпочивали до ранку, десь тусувалися і чекали сюди приїхати купити шаурму. Так ми, коротше, і не дочекалися, порозходились додому. Зараз попробуємо. Замовили шаурмішку 200 гривень. Візьмемо з Ванею пополам, бо я одну не з'їм. От, якраз половинки мені вистачить. І туди, он далі, от то, Лозановка. Колись там жила на квартирі. Колись, коли вчилася. Може, колись вам розкажу історію, як я вчилась в медичному. Мій бізнесмен іде. Ну і як завжди, перед тим, як їхати додому, заїхали на заправку поїсти. Зараз поїмо і будемо шарувати додому. Так, цілий день в дорозі. Все наче зробили. Так? Да? Все зробили? Чому? Наче так. Так, ну що, друзі? Всім дякую, що сьогодні були зі мною, провели цей день наш такий робочий. Як завжди, всіх міцно, примісно обіймаю ваша Ваня. Помахай!